Вересня, четвер, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. Свідок обвинувачення не зміг підтвердити свої свідчення. В окупованому Армянську триває так званий суд проти Мустафи Джемілєва. На допиті свідок стверджував, що бачив, як національний лідер кримських татар йшов на зустріч до людей на адмінкордоні Херсонщини з Криму. А сьогодні заявив, що цього не бачив. Також він не зміг пояснити, чому на допиті прийшов до висновку, що був здійснений прорив військового оточення. Крім того, заперечував, що знає про пост ДПС «Турецький вал» і не бачив пункт пропуску Армянськ, про який він згадував у своїх свідченнях раніше. Окупанти звинувачують Мустафу Джемілєва в незаконному перетині російського кордону. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар в'їхати до Криму з Херсонської області в травні 2014 року. Он не помнит, видел ли он непосредственно Мустафу Джемилева. Он подтвердил, что он видел какой-то черный джип. Он видел людей, которых он назвал охранники Джемилева. Это были люди в пиджаках, это были люди в костюмах. А самого Джемилева на расстоянии 60-70 метров он так и не понял, видел он или нет. Также свидетель в первоначальных показаниях указывал на то, что люди осуществили какой-то прорыв цепочки военных. Сейчас он затруднился ответить на этот вопрос, сказал, что он шел в конце этой толпы, что происходило впереди он не видел, и точно сообщить об этом он не может. Кримські татари не терористи. Боротьба з тероризмом в Криму – це боротьба з інакомисленням. Засуджених російським судом 7 кримських татар підтримали в Москві. Мами з руху «Батьківська солідарність» вийшли на Арбат з одиночними пікетами. Південний окружний воєнний суд в російському Ростові-на-Дону вчора засудив фігурантів 2-ї Бахчисарайської групи у так званій справі про тероризм. Едема Смаїлова та Сервера Зікіряєва засудили до 13 років колонії суворого режиму. Сервера Мустафаєва до 14, Сирана Салієва до 16, Тимура Ібрагімова до 17, Мамета Белялова до 18 і найбільший термін – 19 років колонії суворого режиму отримав Марлен Асанов. Ернеса Аметова визнали невинним і відпустили з зали суду. Зневоднені водосховища, порожні діжки та іржава вода з кранів. Екологічній катастрофі обурюються навіть колишні прихильники окупаційної влади. У Сімферопольському сховищі, яке значною мірою напувало столицю Криму, залишилося хіба невелике озеро. Воду туди перекидають військові окупанти з Білогірського та Тайганського сховищ. Втім, і там рівень стрімко падає. А головна річка Сімферополя Салгір тепер вкрита коричневою піною, порожніми пляшками та іншим сміттям. Діжки, які окупанти розставили в Сімферополі, заповнюють вибірково. Містяни рятуються по-різному, дехто навіть приймає душ у міських фонтанах. Як виживає півострів, дивіться далі у нашому сюжеті. Ще донедавна ця водойма сповна забезпечувала Сімферополь, а тепер схожа на маленьке озеро. Так нині виглядає Сімферопольське водосховище. На кадрах, знятих нашими журналістами, видно, що воно майже пересохло. Там, де зараз росте руда трава, раніше була вода. Тієї, що лишилася, вистачить ненадовго. В Сімферопольське сховище її качають трубами з Тайганського і Білогірського. Конструкції будували військові інженери окупантів, а камуфльована вантажівка завжди стоїть на березі. Регулярна перекачка сильно виснажує й Білогірське водосховище. Здесь, на этом месте, где я стою, в мае была вода. Воды было еще достаточно. Это было можно увидеть по срезу воды, где была вода, на дамбе этого водохранилища. Белогорское и Тайганское водохранилище, они не такие глубокие, как Симферопольское. Симферопольское сначала уйдет пологий спуск, потом котловина. Симферопольское водохранилище в данный момент заполнено не более чем на 12%, друзья.
В Сімферополі вже більше 2 тижнів діє режим жорсткого заощадження. З кранів тече брудна і ржава вода по кілька годин на добу. Ба більше, крізь дірки у трубах в оселях кримчан течуть і фекалії. Була ідея обстрілювати Хмари спеціальними реагентами з літаків і таким чином викликати опади. Втім, зазвичай після злив вулиці Сімферополя затоплює, а збитки оцінюють в сотні мільйонів доларів. Как я слышал от людей знающих, было принято решение отказаться от того, чтобы этот самолет летал над Симферополем, над Симферопольским водохранилищем, потому что ущерб, который вызывает вот этот самолет, провоцируя осадки, он несоизмеримо больше, чем от отсутствия воды. Окупанти вигадали порятунок – великі сині діжки, де містяни можуть набирати воду. 5 з них нещодавно порубали сокирою. Тепер окупаційна адміністрація почала обладнувати камери спостереження за бочками. Втім, навіть серед тих, що є, частина стоять порожніми. Як та ємність, що на вулиці Київській у Сімферополі. Я точно знаю, что здесь не было воды. Ну, сейчас все увидите сами. Значит, подходим, открываем кран, воды нет. Открываем вентиль. Друзья, видите, воды нет. Значит, мне немного непонятна позиция главы предприятия «Вода Крыма» господина Баженова. Что это за выборочное наполнение бочек? Води майже не залишилося і в міській річці Салгір. Пересохле русло, сміття і брудна коричнева піна. Так вона виглядає зараз. Від безсилля деякі містяни знаходять оригінальні способи, навіть щоб прийняти душ. Цей пан вирішив купатися у міському фонтані. Інші йдуть на протест, як от отаман так званого кримського козацтва Сергій Акімов. Він вийшов з одиночним пікетом до будівлі окупаційного парламенту Криму. Ще 6 років тому він бігав з триколором і радісно зустрічав російські війська. А тепер дивується і обурюється, чому окупаційна влада не піклується про кримчан. Они же говорили, что там крымская вода, нам, вернее, с Северокрымского канала, с Украины вода не нужна. Вот мы дожили до того, что у нас сейчас на сегодняшний день почасовой график. И она все хуже, хуже и хуже с каждым днем становится. Вы же сами замечаете. Во-первых, качество воды, посмотрите, какое. Какое у нас будет здоровье для наших детей. Посмотрите, какое качество воды. Она вся идет непонятно, ржавая какая-то или еще что-то. Злочинна колонізація Криму, мілітаризація та постійні навчання окупантів. Саме для цього окупантам потрібно більше води. З такою заявою до комісара ООН з прав людини звернувся Кримсько-татарський ресурсний центр. Правозахисники також нагадали, що Росія, як країна-окупант, несе повну відповідальність за загарбану територію. Владислав Стужук, Заман, АТР. У Франції засудили екс-голову Асоціації легкоатлетичних федерацій за отримання хабаря від Росії. Чоловіка визнали винним у причетності до схеми, яка дозволила російським спортсменам, які мали бути усунені за допінг, продовжувати участь у змаганнях, в тому числі на Олімпійських іграх 2012 року в Лондоні. Ламіну Діаку суд присудив 2 роки в'язниці і ще 2 умовно. Розслідування щодо 87-річного Діака проводили в світлі російського допінгового скандалу. За даними звинувачення, він отримував хабарі від атлетів за фальсифікацію результатів їх допінг-тестів, що дозволяло їм брати участь в змаганнях, включаючи Олімпіаду в Лондоні 2012 року. Адвокати колишнього функціонера обіцяють оскаржити вирок. Раніше вони просили суд зробити поблажливість для Діака, зважаючи на його похилий вік. Nous venons de prendre connaissance du verdict. Ми тільки що почули вердикт і відразу заявляємо, що команда адвокатів Діака буде подавати апеляцію. Це несправедливе і нелюдське рішення. Несправедливе, оскільки судді намагалися бути політично коректними і вирішили використовувати пана Діака як цапа від Бувайла. Comme étant en bouc émissaire.
Діака також визнали винним в отриманні російських грошей, щоб фінансувати президентську виборчу кампанію 2012 року в Сенегалі, його рідній країні. В обмін він нібито гальмував виконання антидопінгових процедур. Згідно з висновком суду, загальна сума хабарів від спортсменів склала більше 4 мільйонів доларів. Частину грошей Діак виділяв іншим чиновникам Міжнародної асоціації, щоб також зробити їх співучасниками корупції. Суд також оштрафував Ламіна Діака на 500 тисяч євро. Однією з відповідачок у справі була французька легкоатлетка Крістель Доні. Мою усмішку на обличчі приховує маска, але я дуже щаслива, що мене визнали жертвою корупції керівництва Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій. Я також щаслива за всіх атлетів. Нам потрібно продовжувати протистояти допінгу. Ламін Діак очолював Міжнародну асоціацію легкоатлетичних федерацій з 1999 по 2015 роки. Владислав Стожук, Заман, АТР. Окупанти двічі порушували режим тиші за минулу добу на Донбасі. З підствольного гранатомета обстріляли наші позиції поблизу Катеринівки і вели неприцільний вогонь зі стрілецькою зброєю в районі Водяного. Станом на 12-ту годину російсько-окупаційні війська не відкривали вогонь по позиціях Об'єднаних сил. Українські військові вогонь у відповідь не відкривали. Бойових втрат і поранень серед особового складу Об'єднаних сил немає. Проте внаслідок необережного поводження із гранатою у районі населеного пункту Новотошківське загинув один український захисник. Черговий антирекорд за кількістю хворих на коронавірус в Україні. Понад 3,5 тисячі осіб за добу. Померло 60. Найбільше хворих у Харківській області – 483 підтверджених випадків. Як відзначили в Міністерстві охорони здоров'я, зростання захворюваності на коронавірус – загальносвітова тенденція. Проведення жорсткого карантину в країні поки не йдеться. До того ж, попереду місцеві вибори. Вони мають відбутися 25 жовтня. Міністр охорони здоров'я України розповів, як хворим COVID-19 скористатися своїм правом голосу. Якщо людина перебуває з COVID-19, вона повинна відповідно звернутися до територіальної виборчої комісії. Якщо мене не зраджує пам'ять, то до 20-ї години останньої п'ятниці перед ним голосування. І в такому випадку залишити свою заяву, що вона повинна проголосувати на дому в зв'язку з коронавірусною хворобою. І в день голосування приїдуть відповідно на дом члени комісії, і людина зможе проголосувати. Звичайно, приїдуть в усіх засобах захисту, так як це повинно бути. Ще одна людина померла, а у 78 виявили коронавірус. Це дані, які озвучила окупаційна влада в Криму. Всього з початку пандемії на півострові зареєстровано 3494 випадки COVID-19. 44 людини померли. Окупанти заявили, що на півострів доставлена експериментальна вакцина, яка була розроблена в Росії. Всього 42 дози для вакцинації 21 людини. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!